цей епізод, бо багато наших слухачів і глядачів, очевидно, не чули цієї історії. Бо це теж показова історія щодо тодішнього місця Путіна в ієрархії. Наче це навіть історія показова не стільки про те, яке місце займав Путін, а про те, який має термін ця ідеологія. Тому що я дійсно туди зустрічався з Анатолієм Собчаком, я їздив до Петербурга, тому що я збирався у нього взяти інтерв'ю, якраз на українську тему. Собчак був тим російським політиком, який приїздив на чолі делегації з'їзду народних депутатів РСР до Києва 26-го, мені здається, серпня 1991 року. Він очолював цю делегацію, яка хотіла зрозуміти, що означає акт про державну незалежність України. Це правда. І потім він сказав, вже після цього візиту, що якщо союзні республіки будуть виходити з Радянського Союзу, то без подарунків Москви, будь ласка. І він мав на увазі ось цю Східну і Південну Україну. Звичайно, під подарунком, це те, що потім сказав Путін. І я приїхав до Санкт-Петербурга, я добре знав Собчака, тому що ми з ним познайомилися, ще коли він був народним депутатом Радянського Союзу, ще не був мером Петербурга, а я працював на з'їздах народних депутатів в Кремлі. І я був у Собчака в кабінеті, це інтерв'ю не відбулося. Саме тому, що він почав мені говорити про свою точку зору. І в цей момент до кабінету зайшов Путін, який був віце-мером Петербурга. У нього була якась невідкладна справа, і Собчак закінчив цю розмову, який він мені якраз в присутності Путіна пояснював, що так, якщо там ти думаєш про якусь незалежну Україну, то це має бути тільки та Україна, яка не має в собі російськомовних територій, подарунків росіян, російського народу, не за те росіяни кров проливали, а Путін тут поруч сидів і головою мотав. Я не знав, хто це. Я тільки потім зрозумів, хто це. Це був якийсь там чиновник з мерії Петербурга для мене. І багато навколо цього чека бігало. І потім, коли Путін виступав із цією кримською промовою, я зрозумів, якими є його територіальні цілі. Принаймні на першому етапі знищення України, тому що ясно, що для нього є перший етап, другий, третій етап, то я згадав цю розмову і зрозумів, що в принципі ці цілі знищення української держави були поставлені певними представниками російської еліти ще на початку 90-х років. Дискусія була тільки в тому, коли це починалося.